Всім нашим світлим слухачам я бажаю здоров'я, миру, злагоди і будувати своє життя на Божих підвалинах. Бути з Господом, дітей виховувати з Господом, сім'ю будувати з Господом. Тоді все буде з Божого благословення. Додаток Світлого Радіо «Еммануїл» тепер є на App Store і Google Play. Завантажуйте додаток для смартфонів і планшетів, і Світле Радіо буде завжди поруч.